Чистые. Ой, почистили, да? Да. И все, да? Понятно, полакать плохо. Понятно. Есть горячий борщ, я сейчас тоже поняла борщ и чай, без ничего. Так, что це буде, Надя? Воно називається такі, як рублені котлетки, веснушки називаються. Ну, воно там зовсім друге все. Такі, як ото робили ми колись, ну це не такі. Так, зараз я... А що треба туди? Зараз я беру... Зараз я беру дві цибулинки. Зараз. Угу. Ножик, тобі дати здоровий. У мене є. А тобі є. Так, зараз. Це ще дві цибулинки, я так поріжу, як на зажарочку. На вулиці гуляли півтора часа, тільки недавно зайшли. Вечером ще піде около шести, щоб до восьми посидіти. Та була величенька, я мабуть одненьку. От половиночку. Я б його порізала, ж думаю. Прийде ще, як тебе там із зубом. І ще коли тобі санаторію? Та ще довго. Ходить довго, так? Да? Так, тепер я сюди чуть-чуть. І все, включаю плиту. І оце зараз піджарю цю, і потім морквинку зітру туди. Зараз буду включати. А ну-ка, зараз. Начинается мука. Ой, по 9 спичек. А сегодня утром хорошо с одной получилось. Ой, не дай бог. Так. Эдик сегодня звонил, привет, я передала тебе. Вчера. Чи вчера, кажу. А вечером вчера, да, я кажу, сегодня. Вчера вечером. Я йому сказала, кажу, Едік, може ти получаєш із других справ. Ніч, мама, вже четвертий місяць, ні копійки. Я вже проєкт знімати, не можу просити. І все. Я кажу, так я так сам вже сказав, якщо що, пользуйся. Він каже, мама, яку на це совість? Він я працюю, а я його буду жарти, пользуватися його. Його труду. Спасибо, самі передам. Дві такі, якщо маленькі, дві цибулинки і така, я оцю трошки морковки зітру, чуть-чуть. Веснушки. Ну, це веснушки такі, ну вони непогані. Називаються веснушки. Дитушка, моє життя. Каже, головне, щоб осталися всі живі, здорові, і мені так хочеться зустрітися. Так. Шмат. Так, сейчас я тебе наклею.
Клиентка, она тебя припомнит, да? А? Причастка четвертка, Елена, 9 классов, получила свидетельство о 9 классах. Спасибо, класс. Припомнил четвертый, спасибо, класс. Молодец. Получится хорошо. Тепер сюди, ще ще трошки пережариться, тепер сюди болгарську перчинку. Так, теж кубочками. А что называется веснушки, я даже не знаю. Веснушки, да? Ну да. Осталось, Надюха, 4 дня. Молодий мужчина, доктор розказував. Так, і оце трошечки прижарить. Прижарить в основному ночі, каже. В основному ночі. Бере сюди на ночі. Ще трошки. Туди йде картошка. Ну, я картошку не буду, положу кабачок. Трошки кабачка. Туди йде терта картошка. Дві картошини. Ну, я положу кабачок. Картошка – це крахмал? Ну, так. Да. Не буду я ложити його, картошки, я положу. Ну, так, зараз підожити. Там не осталось у нас оце в сефірі? Не осталось, ні. Це послідня. Ну, завтра піду в магазин. Політа, чуть-чуть, щоб там було чуть-чуть, хай ще трошечки, чуть-чуть. Тоді от я, хай воно юшку пустить, я потім його здавлю. Зараз оце, і тепер до мойку киньте. І тепер нарізати філе кубиками. Йомка. Ні, воно хороше. А я чого купую? Домой, чого я купую? Та воно хороше. Що ж ти понюхав? Воно розмерзлося, я його помила. Так, хай ще чуть-чуть, щоб не прозівати мені його. Хай ще чуть-чуть. Ну, вже тільки такий, що... Це тут у мене м'ясо 600 грам. Так.
Все, тепер я виключаю, і хай воно остиває. Все. Все, а тепер поки переріжу це м'ясо. Так, стілила я кабачки, водичку очала, вбила два яїчка. Тепер кидаю зелень, петруш, кріп і цибулька. Оце кинула. Так, тепер оце кидаю. Так. Тепер це. Василівна, поки полосвіте мені оцю штуку. Так, тепер сюди. Сюди. Ось так. Дві ложки або сметани, або майонезу. Ось так. Все. І дві ложечки муки. Не знаю, я, мабуть, ще чуть-чуть сипну, чуть-чуть. Так, ну все. Тепер зараз будемо жарити і будемо складати у каструльку і прокип'яти муку. Що ти в каструльку морковку? Та, нехай. Я в каструльку морковку так на дно положила, щоб... Що? Та спички, ще, ось спички. Щось запалюю. Запалюю. Боже, цю трахамудію. І зараз на маленькому огоньку. Ай, зараз. Там страшно. Там якісь дитинці, там такий дитячий у цьому магазині був дитячий який відділ. Якісь дитинці стріляли день народження. Ну, вчора вроді казали, до їх не добралися до тих діток. Там страшно. Там таке страшне, що ой. Скажи мені, яке прощення, Санда, яке? Там руки, там ноги, там. А вони пишуть, що це фейки, що це брехня.
Так. Тепер. Неудобно мені. О, все. Все не пальці я тільки положила, мабуть. Не, нехай я його тільки положила. Чи ти смієшся? Ну чого ти смієшся? Скажи, що не так. Вилкою переворачиваю. Там мені не хочеться вилкою перевертати. Не хочеться. Ну, поэтому і веснушки, що. Ну, да, то я теж так думаю, що через те. Так, да. І все, тепер я трошечки капнула водички і протушу трошки. Чеснок? Ні, чеснок не ложила. Можна, але я не ложила. Я не ложила. Отак. Ти так і не так пару чеснок. А так? Угу. Ціленький. Хай буде. Хватить? Ще можна? Хватить, хватить. Ну і все, тепер я протушу. Веснухи, веснухи. Ну, пробуйте. Ні, нехай. А хто попробує? Ти вечором. Та я ж не можу. Вечором. А ну. Я тарілочку. Тарілочку. Так, хто буде пробувати? Будеш сама? Ні. Пожалуйста. Мені не можна. Василіна, на те пробуйте. Що, прохолоне? Ну, дивіться, подуйте. Подуйте. Так я сама його, не собі. Ти не будеш? Ну, трошки ну, візьміть, попробуйте, трошки. Тут такого нічого нема, тільки філя курине, да? І овочі. Да. Беріть, беріть, пробуйте, я потім. Пробуйте. Дегустатор. Нічого навіть не погане. Хороша? Угу. Ну, що це хороше? Кабачок, чесник, овочі. Угу. Чесник ти зверху кинув, туди не кидали. Да. Нормально. Не знаю. Хороша. Мені воно подобається. Не знаю, як кому. Бередиш. Я не знаю. Хороша, так. Да. Бередиш. Ну, це веснушка. Все весіннє, морковка, хороша. Кабачок, угу. Лук. Висланий перчик, так. Ну, хороший. І філі куриное. Замість картошки вложили кабачок. Туди взагалі картошка йде. Замість картошки положили кабачок. Так. Вечором попробуєш, як буде їсти. Так, Самалка, вечором будеш їсти. І борщик хороший. Борщик іще виклали, борщ, і капусту. Борщ з одним кабачком.
Я це сьогодні утром сама їла рагу і салат. Трошки і нічого. Чай, оце побачимо сьогодні. В обід борщ поїла. Нічого більше взагалі, чаю випила, побачим. Нічого. От побачимо вечором. Було в мене 9,2 останнє. Побачимо. Нічого не їм, а другий раз більше поїм. Десь ми були, чи в святі, чи що, показала 10 чим-то. Так підряд усе, чи десь. Нічого, ні хліба, ну нічого, чай взагалі. Ні сладко, ні черешенько не каже, взяла. Каже, я візьму до чайку сиру, ні, кажу. Ні, ну вона несе, я їй кричу, вона не сердиться на мене. Я сироп хотіла. Не що дав Юра, а свій домашній, що я покупала. Не надо, давайте. Ні, я кажу, я хотіла, тоді ти кажеш, не надо. Я не взяла. Даже це з магазину. Все ціле, Самуел, все на світі ціле. Як черешня на місці Іра, чи Іра, кажу. Я хто тіла, так і настав. Що ти не їсти черешня? Я вечором прийдете, будемо чай пити. Та в мене черешня дома є. Їсть черешня. А олів'я є твоє. А що тут у тебе вже в зеленці? Воно? Рука в зеленці. От у мене кот поцарапав, то воно там болить. Тобі. А отой? Угу. І що, болить? Угу. Угу. Вже скільки... А воно не покрасніло? Та не знаю, скільки днів болить. Так зеленкою накрасив, її видно не буде. Ну, може це... А що? А ось сюди, Сабелка, підійди. Надя, я тобі покажу. Йди сюди. Що? Іди, що ти там красненьке наверху? Прищити та чи ні, що? То не те. Ото далі, ото туди. Та ні, ото його він покрав. Ні? Чи прищик, чи що? Красно, що ти. А тобі робили стовняка? Так. Да.